При вході в центр записує донорів та приймає волонтерську допомогу Івана Подольська. Ми беремо людей номери телефону, які підходять до нас, і ми їм орієнтовно кажемо, що ми до вас подзвонимо, а якщо ви дуже хочете прийти, то орієнтовно вже на понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Інші люди говорять, що я дуже сьогодні хочу здати. Тоді ми їх ставимо в живу чергу. У нас все є, ми все працюємо, тут все організовано. Низький уклін от тим волонтерам, простим людям, які приходять, здають кров і ще приносять рукавички, бахіли, чай, холодильники привозять, і магазини доставляють холодильники. У нас все є. Завдяки от простим людям. У нас все є. Ми кидаємо інформацію, інформація розпоширюється і до нас привозять те, що нам потрібно. На сьогоднішній день було потрібно бахіли, 9:30 у нас вже були бахіли. І люди, от бачите, дуже вам дякуємо за бахіли. Будьте здорові. Бахіли купляють, приносять. На цю ніч, каже Іванна, планують закрити вікна центру ковдрами, аби лікарі були в безпеці. Адже у громаді просять вимикати світло після 21-ї. За її словами, тернополяни уже приносять ковдри. Всередині центру черга донорів. У ній приблизно 20 хвилин чекає тернополянка Христина Горішна. Я просто не можу сидіти вдома без діла, хочеться якось допомагати. Це, в принципі, такий спосіб, який мені може допомогти. Тому вирішила, що протипоказань нема, то чому б не здати. Терапевтка відділу донорського центру Віра Бурейко розповідає, працюють з 8-ї години до останнього донора. Важко втомлені, але це є мізер. Ми робимо велику справу, донори велику, надзвичайно велику. Кожна людина допомагає, як може. І ми абсолютно не нарікаємо на те, що і втомлені є, і важко. Ми готові допомагати, як можемо, тому хоч щось зробити для наших людей. Бо як ми дивимося на інші області, ну просто мороз де по шкірі. Аби донори зараз не чекали в черзі, сформували електронну базу з їхніми даними, каже голова громадської організації «Я донор» Олександр Хома. За його словами, тернополяни та жителі області можуть заповнити анкету на сторінці цієї громадської організації у Фейсбуці. Потрібно всім зареєструватися там, якщо буде якась нагальна потреба в певній групі крові або певному резус-факторі, ми відповідно вас повідомимо одразу ж. Також є створений офіційний телеграм-чат «Здай кров, рятуй життя». Там є повністю офіційна інформація, тобто, щоб не поширювалася фейкова інформація, так як було вчора на рахунок 4-ї мінус групи крові. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.